Порушення прав в окупованому Криму, заборона Меджлісу та репресії Росії проти кримських татар. Про це йшлося на закритому онлайн-засіданні комітету ПАРЄ з питань рівності та недискримінації. За участю представників України та Росії у ситуації на окупованому півострові розповіли омбудсмен Людмила Денісова, голова Меджлісу Рефат Чубаров та його перший заступник Наріман Джелялов. Росіяни намагалися запевнити, що кримські татари щасливо живуть на півострові і знов вдались до пропагандистських лозунгів. Про те, як відбулося засідання далі у сюжеті. Про порушення прав і свобод громадян в окупованому Криму розповіла уповноважений Верховної Ради України з прав людини Людмила Денісова під час слухання в ПАРЄ. Вона звернула увагу міжнародної спільноти на репресивну політику Росії. Зокрема, розповіла про обшуки в будинках кримських татар, незаконні арешти, судові переслідування та викрадення людей. Проводиться насильницька паспортизація кримчан. Тільки за наявності російського паспорта можна мати соціальні послуги та медичну допомогу, оплатити комунальні, влаштувати дитину в дитячий сад або школу. Ті, хто відмовилися від російського громадянства, відповідно до законів окупанта, вважаються іноземцями та підлягають депортації з конфіскацією житла і земельних ділянок. Близько 5 тисяч цивільних осіб депортовані з Криму, 50 тисяч українських громадян заради збереження життя свого і своїх близьких виїхали з Криму. Російський омбудсмен Тетяна Москалькова, яка брала участь в засіданні, заявила, що з такими скаргами до неї ніхто не звертався. Що стосується зникнень людей, мені не надходило жодного звернення, пов'язаного з цією темою, як і з темою депортації. Було кілька звернень від громадян України, які в зв'язку з коронавірусом не могли перетнути кордон за епідеміологічними обставинами. Звернення до країни, яка порушує права, не є логічним. Так відповів Москальковій перший заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Наріман Джелялов. Госпожа Москалькова, как и все в России, является частью этого государства, частью этой системы. И апеллировать за помощью к человеку, который, в частности, является частью государства, осуществляющего репрессии в отношении крымских татар, по-моему, просто бессмысленно и абсурдно. Російська сторона також хотіла, щоб на цих слуханнях разом із іншими окупантами брали участь депутат так званого кримського парламенту Чингіз Якубов, депутат Бахчисарайської ради Ервін Мусаєв, адвокат Тейфук Гафаров, журналістка Лентара Халілова. Але на комітеті відхилили їх кандидатури. Тому Москалькова намагалася сама переконати всіх, як щасливо живуть кримські татари на півострові, що нібито кримсько-татарська мова державна, нею можна навчатися в школі та будь-де спілкуватися. Российские власти любят хвалиться, что в Крыму есть 15 крымско-татарских школ. Они не были созданы Россией. Эти школы существовали уже многое время и до 2014 года. Наоборот, сегодня эти школы потеряли в своих возможностях, потому что согласно российского законодательства старшая школа, то есть 10-11 класс, обучение осуществляется только на государственном русском языке. В її виступі не було аж ні слова правди у всьому її виступі. І виходячи з цього, я раз пропонував, щоб правозахисні інституції Ради Європи, в тому числі і комісар з питань прав людини, мали би можливість відвідувати Крим і зустрічатися напряму з тими людьми, чиї права порушені в Криму. Делегати європейських країн намагалися отримати відповідь від Росії, чому вона заборонила діяльність Меджлісу кримсько-татарського народу та не виконує рішення Міжнародного суду про скасування заборони. Але Москалькова перейшла до пропагандистських лозунгів. Вона тут замість відповіді на запитання почала пояснювати, що при главі Республіки Крим, так званому главі, створена рада представників кримсько-татарського народу, який очолює сам глава. Вона нарвалася на критику
Голова Меджлісу Рефат Чубаров нагадав про мирну ходу до Криму, яку планують у представницькому органі. До неї запрошені і представники міжнародних організацій. Вона мала відбутися у травні, але через пандемію коронавірусу її відклали. Але запрошення актуальне. Звертаючись до членів комітету, Рефат Чубаров наголосив, що резолюції по Криму, прийнятих ПАРЄ та іншими міжнародними організаціями, замало для звільнення Криму від окупанта. Намагався показати, що всього цього є недостатнім, оскільки Російська Федерація уникає виконання всіх цих рішень, в тому числі рішення Міжнародного суду ООН. Після цих слухань комітет повинен підготувати звіт щодо ситуації в окупованому Криму. На його основі парламентом Європейської ради може бути прийнята чергова резолюція з засудженням дій країни-окупанта.